пригадую, коли це саме було. Скільки часу минуло від того? Можливо, років 5, а то й більше. І якщо малій Насті тоді було 6 років, то тепер років 11. Ось що я хочу розповісти про цю маленьку дівчинку. Починалася гроза, влупив шалений дощ. Я була зовсім не готова до такої негоди, тому і підійшла до п'ятиповерхівки зі своїм велосипедом та й стала чекати, поки розвиднеться. Тут із під'їзду цього самого будинку виходить маленька дівчинка. Не дивлячись на таку негоду, йде прямо до мене. Вона закидала мене різними запитаннями. А де ви живете? Чи далеко вам додому? Чи є у вас діти? Можливо, ще щось питала. Та пройшло багато часу, і я всього не пам'ятаю. Потім, не дивлячись на дощ, на грозу, вона побігла в кущі і принесла мені цілий оберемок лопухів, щоб я вкрила велосипед і на голову попала листок, щоб не намокла. Я не зможу зараз згадати, що я тоді відчувала. У мене забракло слів. Я була просто шокована. Таке мале турботливе дитя. Я спитала, як тебе звати? Настя, відповіла дівча. А років тобі скільки? 6. Маленьке янголятко. Зовсім чужа доросла тітка ховається від дощу. Кому це потрібно? Та й кому діло, чи намокне вона, чи ні? Стоїть собі, та й хай стоїть. Та одній маленькій дівчинці це було небайдуже. І тоді мені стало так радісно на душі. І я подумала, ні, ми ще зовсім не пропащі, коли в нас є такі діти. Так, їх небагато, але вони є. Одна така дівчинка дорожча за сотню байдужих. Я їхала додому і зовсім вже не помічала дощу. На душі було так радісно, а на небі з'явилась величезна веселка. Це було свято душі. Якою стане ця дівчинка, коли виросте, ніхто не знає. Світ дуже жорстокий. І як зробити так, щоб душу цієї дівчинки нічого не затьмарило? Але буває так, не дивлячись ні на що, якщо ти людина, ти залишишся нею назавжди. Дякую.